Мальовниче Лугове відзначило День села. У народному домі зібралось чимало глядачів, серед них як місцеві жителі, так і гості з усієї Заблоцівської ОТГ та Бродівського району. Запальні танці і веселі композиції, виступи наймолодших мешканців громади та досвідчених аматорів сцени. Прем'єру святкового концерту дивіться у суботу, 19 вересня, в ефірі телеканалу «Броди онлайн» о 10 та 19 годині, з повтором у неділю о 10 годині ранку або на нашому YouTube-каналі телеканал «Броди онлайн».